Вітаю вас у прямому ефірі каналу ТВ4, програма «Знати більше». Ви користуєтесь громадським транспортом? Вас влаштовує графік його роботи? Ви готові платити більше за квиток у тролейбусах, маршрутках чи автобусах? Чи гарантує ціна проїзду комфорт та безпеку пасажирів? Вас цікавлять відповіді на ці запитання? Тоді працюйте сьогодні разом з нами. Зараз у студії ми будемо говорити про тернопільських перевізників і давайте знайомитися із гостями студії. Пан Іван Задорожний, голова Асоціації міських перевезень Тернополя. Добрий вечір, пане Іване. Добрий вечір. Наступний гість Ігор Мединський, начальник управління транспорту, комунікацій та зв'язку Тернопільської міської ради. Добрий вечір, пане Ігоре. Добрий вечір. І ще один гість Ігор Табака, заступник начальника управління Укртрансінспекції в Тернопільській області. Добрий вечір, пане Ігоре, вам. Дякую, панове, що ви погодилися годину цього вечора відвести нам для зустрічі з нами, з нашими глядачами. Сподіваюся, що вона не буде витрачена надаремно. Шановні глядачі, якщо вас цікавить тема нашої розмови, приєднуйтесь, будь ласка, телефон студії прямого ефіру 43 39 00. Також на нашому сайті триває інтерактивне опитування, яке стосується теми сьогоднішньої розмови. Будь ласка, заходьте на сайт, знайомтесь із запитаннями і голосуйте, обирайте прийнятну для себе відповідь. А наприкінці програми ми будемо мати можливість обговорити результати опитування. І пропоную одразу розпочати роботу, аби не витрачати марно час. Привіт для нашої зустрічі. Останніх кілька днів, цей тиждень, попередній тиждень, у Тернополі найперше говорили про те, що може подорожчати вартість проїзду у міських маршрутках, у міських автобусах. Називали суму від 2,5 гривень до 3 гривень. Скажіть, будь ласка, хто з вас володіє на сьогодні найтакою достовірнішою, найсвіжішою інформацією? Що сьогодні відбувається, коли подорожчає і наскільки проїзд? Якщо дозволить. Будь ласка. Ну, мені найперше би хотілося перед тим, як десь починати розмову, що стосується зміни тарифу в громадському пасажирському транспорті в нашому місті, а саме в автобусах. Невеличкий екскурс. Тільки невеличкий. Невеличкий екскурс про те, що робота, тобто організація громадських пасажирських перевезень, дуже строго регламентована законодавством України і також підзаконними чи підзаконодавчими актами. Я хочу сказати, що, на жаль, що законодавство наше сьогодні є досить недосконале і як таке, яке не сприяє як розвитку громадського пасажирського транспорту, так і, от, власне, не сприяє наданню якісних цих і безпечних пільг нашому пасажиру. Якщо можна, то невеличкий екскурс по законодавчій базі. Ми сьогодні маємо законодавчу базу, яка регламентує, що стосується пільгових перевезень. Якщо взяти, що ці закони є обов'язкові до виконання, то по нашому місту сьогодні ми маємо 52 тисячі пільговиків, які мають право на безкоштовний проїзд в громадському пасажирському транспорті. Зрозуміло, що якщо взяти, відштовхнутися від загальної кількості мешканців нашого міста, якщо врахувати ще дітей до шкільного віку, то це одна третя частина, яка користується громадським пасажирським. Це багато. Це, я вважаю, як для нашого міста є дуже багато. Наступне питання чи проблема. Законодавець чітко виписав пільгу. Друге. Законодавець чітко в законі України про автомобільний транспорт сказав, що пільга надається на соціально значущих перевезеннях. Сьогодні в нашому місті Тернополі соціально значущі перевезення – це є всі маршрути електротранспорту і 21 автобус, який працює в звичайному режимі руху, тобто в тому, який ми називаємо соціалкою. Відповідно до
цих соціально значущих перевезень пільгових держава відповідно затверджує щороку в бюджеті компенсацію по втратах за пільгові перевезення. Це є також передбачено законом України про автомобільний транспорт. І давайте ми подивимося ситуацію. Тут ми сказали, що є 52 тисячі пільговиків. В другому законі ми сказали, тобто в законі про автомобільний транспорт, що вже перевозимо тільки на соціально значущих маршрутах. Тепер переходимо до закону про бюджет. Там по бюджету закладаються кошти, але кошти закладаються практично наполовину менші від потреби. І от вам третій бар'єр, де, будемо казати, права цих пільговиків поступово, як говориться, звужуються. І потім в кінцевому результаті десь воно випливає на наступне. Якщо сьогодні наші перевізники передали розрахунки на цей рік, 13-й рік, потребу в компенсації за пільгові перевезення на електро- і автотранспорт в межах 25 мільйонів, то їм дали сьогодні за мінусом боргів за 12-й рік майже 15 мільйонів. Тобто, цих фактично, 10 мільйонів, яких не вистачає, їх цих тепер будуть закладати в тариф перевезення? Ціну тих 10, квитка? Ні. Я говорю про те, що тих 10 мільйонів просто держава не додала. І місцевому органу самоврядування потрібно все ж таки забезпечити ці пільгові перевезення, забезпечити безпеку перевезень і все ж таки любою ціною все ж таки добиватися якісних тих перевезень. Зрозуміло, що на місцевому рівні вирішено це питання наступним шляхом. Що зрозуміло, в місті Тернополі весь автотранспорт не може бути соціально значущий. Тому запровадився режим маршрутного таксі, в якому це не соціально значущий вид перевезень, в якому не передбачається законом компенсація. В якому їздять пасажири, які не мають пільг. Да, в якому не повинні, тобто всі 100% платити. Але коли був проведений тендер, ви прекрасно знаєте, що тоді було на перших початках закладено в угоді про те, що перевізники будуть брати в режимі маршрутного таксі на борт 7 пільгових категорій без обмежень. Зрозуміло, що громада миттєво, як говориться, а саме пільговики відреагували. І довелося міському голові в черговий раз сісти за стіл переговорів з перевізниками, де все ж таки він переконав перевізника, що з розумінням віднестися і взяти в режим маршрутного таксі на борт 6 пільговиків одночасно. Звичайно, що вдалося також ще і з перевізниками добитися, як говориться, в перемовинах, щоб взяли діточок загальноосвітніх шкіл за 50% від вартості проїзду в навчальні дні. Це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Чітко зазначено в договірних умовах. Так є, і так зараз виконуються ті перевезення. Однозначно, що так. І зрозуміло, що якщо б цих 6 пільговиків і цих 50% від вартості проїзду для учнів загальноосвітніх шкіл, які їздять маршрутом таксі, я думаю, якщо б озвучити ту цифру, то це є шалена сума. Пане Ігорю, ця цифра, вона для вас щось говорить? Для людей, які не працюють з перевезеннями, які просто користуються транспортом, вона нічого не говорить, і вони не можуть зрозуміти, велика вона чи маленька. Давайте послухаємо глядача і повернемося до нашої розмови. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір, я хочу до пана Бедицького звернутися. Ігор Григорович, скажіть, будь ласка, 12-й маршрут, Бесі Українки на Дружбу їде. Чому він не виконує свого маршруту? Він має їхати по вулиці Оболоння, а він їде прямо біля Новосу. Тут затори біля ринку, і він тут прямо їде оцією дорогою, і там зупинка біля Дякуємо за дзвінок, зрозуміли. Тобто йде мова про порушення маршруту. Будь ласка, відповідь і працюємо. Я хочу сказати, що порушення схеми маршруту немає. Тому що є рішення виконавчого комітету, де після проведених обстежень
на звернення перевізника і одночасно пасажирів, які їхали спочатку цей 12-й маршрут по вулиці Оболоня, які застрягали в заторах, яким довелося, будемо казати, десь цю ділянку дороги дуже довго їхати, значить, було проведено на підставі цих звернень і перевізника, і пасажирів, були задокументовані на відео ці всі речі. Маршрутка має їхати по Оболоні чи ні? В випадку, коли перевантажена вулиця Оболоня, тобто заторненій, значить, рішенням виконавчий комітет дав право їхати прямо по вулиці Живова. Для того, щоб не створювати і для пасажирів незручностей, і не створювати ще більших заторів на цій ділянці. Я кілька років жила на вулиці Оболоня, там немає заторів тільки вночі і в понеділок. Скажіть, будь ласка, конкретна відповідь на конкретне запитання. Вже прийнято рішення, коли, з якого часу і наскільки подорожчає проїзд у тернопільських маршрутках? Рішення прийнято? Про це я десь щиро і відверто хочу сказати, не знає ніхто. Тому що в цій ситуації і... Пане Ігорю, дякую. Чітко... Пане Іване, скажіть, будь ласка, скільки, з точки зору перевізників, скільки має на сьогодні коштувати проїзд у тернопільських маршрутках, аби ви працювали, а ми їздили? Де одне грозове звернення перевізників, це ще нас тягнеться проїзд з червня місяця 2012 року. Ми подавали розрахунки. Розрахунки прийняті були всі перевірені розрахунки. Думали, тут вибори, не будемо піднімати проїзд. Літо було, розумієте, теж. Ви боїтеся називати суми? Ні, і давати відповіді на моє запитання. Просто 5 числа, 5 грудня, на виконком відхилили проїзд нам. І зараз подані нові розрахунки, це подані на 2,50, щоб було 2,50 в маршрутному таксі, а гривня 50 в соціальних автобусах, які зараз на даний час в Україні, ми будемо говорити в Україні, гривня 25, що в нас тролейбус по гривні 50 їздить, а маршрутний таксі їздить, не маршрути, а за соціальний автобус, так, гривня 25. Скажіть, будь ласка, якщо затвердять цей тариф, він наскільки влаштовує перевізників? Тому що весь час говорять, що треба більше, але ми просимо менше. А чому ви просите менше? Чому ви не просите ту суму, яка компенсує всі затрати? Пройде півроку, і ви знов будете просити додати 50 копійок. Ну, дивіться, зараз на даний час де спалово? Ви самі бачите, що на даний час вже 10.40. Коли ми подавали останні розрахунки, це було деспаливо 8 гривень та 8,25 було деспаливо. По згідно закону України про автомобільний транспорт, якщо і постанова Кабінету міністрів, якщо навіть деспаливо 10% підвищується, ми можемо подавати розрахунки, розумієте? Ну, як ви кажете, ми не будемо кожного місця, бо ж бачите, яка економічна ситуація в країні, ми не будемо кожного місця подавати розрахунки. Як зараз просчитали перевізники і в своїх розрахунках подали, це 2,50, щоб ми зараз отримали транспорт. Ви бачите, що зараз... Що мається на увазі утримали? Якщо не піднімлять проїзд, ви повністю працюєте у збиток, тобто ви зупинитесь? Ми вже працюємо збиток. Ви можете зупинитись. Ми просто зараз працюємо які на податки, зарплату водіїв, випуски, розумієте, і на деспаливо. Ніяких прибутків, щоб нормально відремонтувати транспорт, щоб був безпечний транспорт, бо всі зараз їздять, ну і наші діти їздять, і, як кажу, родини їздять, і весь Тернопіль користується загальним транспортом, він повинен бути технічно справний. Добре, якщо це збитковий бізнес, і багато останніх років говорять про те, що тариф не відповідає затратам, чому ви працюєте в цьому бізнесі? Чому там працюють люди і не йдуть звідти? Ну, давайте будемо говорити, якщо перевізник вже працює 10-12 років, до 15 перевізники, які купили автобуси зараз в даний момент зробили базові підприємства свої, набрали людей на роботу, скільки працює водіїв, болтерів, механіків і
таке і далі. Як можна людей зараз об'яснити людям, що давайте ми закриємося і ви будете без роботи? Ну, зрозумійте, зараз, в даний час. І тендер, повигравали зараз тендер на 5 років. І в кожній сфері діяльності, ви можете сказати, чи в магазині, чи де не є, ну, ніхто в збиток не може працювати, зрозумійте, це правильно. В збиток ніхто не може працювати, тому що треба отримати в належному стані транспорт. Ви подивіться роботу водія. Робота водія – це в 5-й годині водій піднімається вдома, бере таксі, чим може ближче, там нема чим добратися, нема довозки, їде на роботу. Він проходить диспетчера, лікаря, механіка, прогріває, які морози, якась лякоть, все, і виїжджає на цей маршрут. І він теж виїхав на цей маршрут, він хоче, ну, працювати, бо ж має і діти, і сім'я в нього. Про роботу водія обов'язково ще сьогодні будемо говорити. Пане Ігорю, відхилили, призупинили оцю просьбу подання перевізників не тільки виконавчий комітет, а ми робили матеріал, антимонопольний комітет також призупинив. Скажіть, будь ласка, чи рахували, чи відомо, скільки на сьогодні взагалі мешканці Тернополя, мешканці області можуть заплатити максимум за проїзд у маршрутках? Чи, можливо, поставлять таку ціну, що люди просто перестануть їздити? Тернопіль не таке велике місто. Я хочу сказати, що місцевий наш орган самоврядування і будь-який, я впевнений, що ставиться до зміни тарифу в більшу сторону надзвичайно обережно і надзвичайно виважено. Ну, але ж зрозуміло, що все забороняти, все зупиняти, то воно може і зупинитися. Тому все ж таки, що стосується зміни тарифу, існує певна процедура. Тобто поступають від перевізників звернення, розрахунки, поступають вони, можливо, через міського голову, через управління, все ж таки в наше управління. Зрозуміло, що управління розглядає ці розрахунки на предмет того, чи перевізник не перебільшує своїх, будемо казати, заміни своїх запчастин до того автобуса. Це ваша робота. Ви знаєте, чого ви дотримуєтеся. На сьогодні управління вважає, що перевізники не перебільшують 2,50. Вони просять і вони мають на це право? Так, їх треба послухати. Це однозначно, що так, але я говорю, існує процедура, направлено як на в антимонопольний комітет, так само і в тарифну комісію, і відповідно, що і антимонопольний комітет, він не відхилив, він просто дав відповідь про те, що доповнити додатковими матеріалами, тобто розрахунками, підтверджуючи документами. І аналогічно тарифна комісія. Зрозуміло, що коли ми цей лист отримали від комісії і від антимонопольного комітету, ми супроводжуючим листом направили на перевізників, які подали розрахунки свої, для того, щоб вони доопрацювали, донесли. Але поки ви думаєте, а вони допрацьовують, додають документи, пальне знов дорожче, і 2,50 вже мало. Ну, на жаль, прискорити ніхто не може, тому що, кажу ще раз, існує процедура, існує законодавча база. Яку не можна порушити. У нас є глядач, давайте послухаємо. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене є два питання до пана Задорожного і до пана Ігоря. Слухаємо вас. До пана Задорожного таке питання. Дякуючи водіям маршруток, я вже перший раз перелистав акуратно правила дорожнього руху. Там записано конкретно, що водії маршруток мають не знайшло там 50-50 перевага при виїзді тільки від зупинки, зустрічя, скажімо так. Ви подивіться, що вони роблять по дорогах. Ви знаєте, мені інколи здається, вони неадекватні. Вони грубо порушують правила дорожнього руху по дорозі. Ми по дорозі всі рівні. Тепер до пана Бединського. Будь ласка, поясніть, пан Задорожний, та до пана Бединського. Коли буде складений конкретний рух маршрутних автобусів? Конкретний, щоб не було цього бардаку на дорогах. Вибачте мене, будь ласка. Дякуємо за дзвінок. Дякуємо за дзвінок. Давайте по черзі і лаконічно. Порушення правил дорожнього руху водіями наших маршруток. Ви погоджуєтеся з цим? Не можна не погодитися. Ми погоджуємося частково, розумієте? Тому що дуже багато зараз в нас є графіки. У нас працює система GPS. Ми повинні зараз на кожній зупинці бути згідно графіку в такий час. Тому якщо кудись запізнює
5-6-7 минут йде запізнення. Цього в нас вже цей круг, який зараз оборотний круг, нам не рахується. І тому водій повинен все дотримуватися цього графіку, графіку руху. Аби дотриматися графіку порушує. Да. Ми зараз дуже багато будемо говорити про безпеку руху, і це один із аспектів безпеки руху, безпеки пасажирських перевезень. Я розумію, що ви будете захищати, і я не хочу звинувачувати усіх водіїв маршруток, але я щодня користуюся, кілька разів в день їжджу маршрутними таксі. І якщо я їжджу 5 разів, то один із 5 водіїв я спокійно їду і не нервуюся. А 4 рази мені хочеться забрати в нього кермо і зробити йому зауваження. Ви хочете щось додати, я бачу по ваших очах. На жаль, такі факти є, і до нас в інспекцію кожен день поступають скарги. Ну, можливо, водій і поставлений в такі умови, що і дорожня ситуація, тим більше зараз зима. Напевно, поставлений в такі умови. Тим більше зараз зима, затруднений рух, десь він не встигає, але по великому рахунку правил ніхто не відмінив. І відповідальності за їх порушення так само. Все добре, коли добре. Коли щось стається... І завжди є пріоритети, треба обирати їх. Треба так. А коли щось стається, тоді шукаються причини. Ці причини не полегшують ситуацію, вони навпаки її роблять тяжче. Тому тут треба шукати, не можна сказати компроміс, а максимально дотримуватися тих прав, які є. Тому що коли водій висаджує пасажирів на проїжджій частині, тому що я не знаю, як складені графіки, але одночасно до одної зупинки під'їжджає кілька автобусів, і вони не можуть просто стати в ряд, вони стають в два ряди. Шофер там витримує графік чи не витримує, він відкриває двері, бо йому треба випустити пасажирів, вони виходять. Але гарантувати їхню безпеку не можна, тому що є рядом другий автобус. Тому тут питання, воно комплексне. Тут не один водій винен, тут звичайно, і система має бути відповідна, і графіки узгоджені, і навіть типи автобусів. Бо коли з'їхав один великий автобус, він брав стільки пасажирів, скільки зараз бере три малих. А місце займав, напевно, як півтора автобуса. Аби вимагати від водія, йому треба умови праці створити. Скажіть, будь ласка, ви контролюєте роботу не лише тернопільських водіїв, я маю на увазі міських, ви працюєте з усією областю. Ми працюємо з областю. Це тільки тернопільські водії такі недисципліновані, чи водії, які здійснюють перевезення за містом? Не можна сказати, що наші водії всі недисципліновані, ну, як і всюди, є дисципліновані, недисципліновані. Просто в місті найбільш інтенсивний рух, найбільша кількість транспорту. І тому тут ці факти більш кричущі, їх люди бачать, люди стараються якось зразу дзвонити, можливо, реагувати. Частіше скаржаться. І, в принципі, люди, коли будуть частіше, оперативніше дзвонити, можна прийняти оперативні міри впливу. Тому що викликається власник автобуса, вони приходять, з ними ведеться робота, вони потім ведуть роботу з водіями, вони не уникають цього і не стараються сказати, що того нема. Ну, але навести порядок можна тільки спільними діями. Як на мене, питання безпеки дуже важливе. Я би хотіла йому відвести немало часу, але чекає глядач. Давайте ми його послухаємо і продовжимо далі. Буде можливість, обов'язково. Ми слухаємо ваше запитання. Говоріть, будь ласка. Ми вас слухаємо, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я до пана Ігоря Мединського. І до інших панів. Ми знаємо, що прийняв закон про заборону куріння, да, в Україні вже. А чи ви знаєте, пан Ігор, що водії маршруток постійно курять під час маршруту в своїх маршрутках? Це, зокрема, 36-й маршрут, 30-й маршрут, 14-й. Дякуємо за дзвінок. Ми зрозуміли ваше запитання. Курять і ще розмовляють по мобільному телефону. Я хочу сказати про те, що є розпорядження міського голови, яке вже дуже давно діє, про те, що щодня проводиться контроль на маршрутній мережі на предмет дотримання як правил надання послуг громадським пасажирським транспортом, так і культури обслуговування пасажирів. Зрозуміло, що щодня актуються ці всі порушення, і відповідно щотижня лягають на стіл в вигляді
службових записок міському голові, де розписується вердикт і відповідно притягується до відповідальності. Але я хочу сказати наступне, що ну, такої масовості, як ви говорите, чи я собі так уявив, що стосується курева в салонах громадського пасажирського транспорту, ну пробачте, але немає, тому що ну, неможливо, тому що 40 контролерів працює на маршрутній мережі і вони інформують своїми актами і таке інше, і щоб вони ну, обманювали мене, то я... Ну, як таке... на мене, з масовим курінням, то, здається, вдалося поборотися. От з розмовами по мобільному що стосується мобільних телефонів. Зрозуміло, що проводиться щотижня нарада з перевізниками, і, власне, про всі ці моменти постійно їм говориться, наголошується, зобов'язується, пояснення пишуться і таке інше. Але я хочу сказати про наступне. Ми сьогодні говоримо, який водій поганий, як він, будемо казати, транспорт. Ні в якому випадку ми не будемо говорити про те, який водій поганий. Як він не дає нормально рухатися по дорозі, будемо казати, легковому і іншому транспорту. Але, шановні панство, дорогі тернополяни, ми собі мусимо уявити одне, що якщо би цей водій стояв на зупинці і пропускав всіх, особливо в час пік, повірте мені, що ви би тих 5 чи 6 кілометрів чи менше, яких ви їдете до місця роботи, їхали декілька годин. Тому, звичайно, що ми найперше не можемо створити таких умов для водія, щоб відгородити окрему полосу для громадського пасажирського транспорту абсолютно всюди там, де він рухається. Тому що просто наше місто, ми не можемо наші цього вулиці, місці зробити, але ми можемо всі, хто виходить чи виїжджає на дорогу, дотримуватися правил дорожнього руху. Абсолютно всі. І поважати один одного. І все. І Державтоінспекція постійно це те, що проводить, в наших силах. Так, проводить свої рейди, але знову ж таки не виявляється такої, будемо казати, масових таких порушень, як десь теж воно прозвучало, що ну просто оцей. Я хочу сказати, що я начальник управління транспорту і відверто скажу, коли я бачу, що автобус старається перелаштуватися з одної полоси на іншу, чи виїхати з зупинки, я обов'язково притримую свій автомобіль, притримую ззаді колонну, щоб дати йому шанс, бо я прекрасно знаю, в тому автобусі найменше 40-50 чоловік, в тому автобусі вони теж хочуть своєчасно доїхати, і в тому автобусі мені їх шкода, бо, на жаль, вони не мають свого приватного транспорту, щоб так, як, наприклад, інші їхали, і ще їм автобуси, тролейбуси сприяли тому, щоб не заважати по дорогах їздити. Знаєте, аби продовжити розмову про безпеку руху, бо, як на мене, це надзвичайно важливо, давайте зараз звернемо увагу на думки тернополян. Готуючись до цієї програми, наші кореспонденти вийшли на вулицю і поцікавились у людей, що для них насправді найважливіше, коли вони сідають в будь-який громадський транспорт і їдуть по місту чи за містом. Чому вони надають перевагу, які у людей пріоритети, на що найперше звертають увагу? Можливо, це нам допоможе якось працювати далі. Ми готові подивитись матеріал, будь ласка. Я пенсіонер, я не дивлюся, тому що я йду безплатно. Дивлюся, скільки пенсіонерів сідає. А так я ну, нормально відношуся. Щоб тільки сісти, бо ноги болять. Ото що ми хочемо. Та. Буває, що палить водій, буває, що нормально. Все. І безпека, і комфорт, і ціна, все. А чого не вистачає нашим маршруткам тернопільським, на вашу думку? Не знаю. Чого є прогалини? Та, напевно, вони не об'являють зупинок. Ну і комфорту трошки більше би здалося. Водії, можна сказати, всілякі. Є й дуже хороші. Це, звичайно, до тих, хто оплачує, вони хороші. А от переважно до ті, які хочуть по пільговим їхати, і вони просять на них пільгове посвідчення, якщо старенька бабуся. Звичайно, яке вже не треба вже просити в неї. А постійно скажу.
Ну, безпека, хочеться, щоб вони акуратно їхали по дорозі і дотримувалися правил дорожнього руху, вони дуже часто женуть. Звичайно, безпека і вартість в першу чергу. Дороги ж були краще, в першу чергу. А транспорт? Транспортний, яка держава, такий і транспорт. Безпека, звичайно, що безпека. І щоб він не казав так, чи ні, щоб вже в мене є. Вже в мене є. Відношення, тобто водіїв також. Так. Звичайно, не всі, є хороша людина. Хороша. А є такі, що в нього нема, те, що в нормі, що він має брати, а він каже, в мене вже є. Аби шофер не казав, що посвідчень не можна. Є три пасажири, а він каже, з посвідченням не можна. А скажи йому щось, а він каже, пенсіонерам треба сидіти вдома. Щоб оголошували зупинки. Я думаю, що перш за все безпека, тому що на той момент, коли сідаєш в маршрутку, ти своє життя і свою безпеку, там, і своє здоров'я доручаєш водієві. І не завжди маршрутки є справні, не завжди є водії такі, що себе поводять правильно на дорозі, тобто по відношенню правил дорожнього руху. Тому і перш за все безпека, а в остальну чергу це вже йде і комфорт, і відповідно ціна. А скажіть, щось хотілося б змінити, такі побажання для водіїв маршрутку? Я думаю, щоб уважні ставилися до того, на той момент, коли люди сядуть в маршрутку, не завжди водій чекає, поки всі сядуть в маршрутку, він завжди може там рушити з цього місця передчасно. Ну, відповідно, від цього можуть травмуватися люди. Акуратніше їздити, по телефону менше говорити за рулем. Ну, я на сьомий чекаю, то сьомих трошки замало. Ну, але ще може бути, ще й гірше є. Так само і ціна важлива, тому що говорять, що має підніматися проїзд на маршрутках. Це також важливо. Ну і ставлення водіїв до пасажирів, тому що бувають різні. Безумовно, безпека – найважливіше питання. Чому? У нас небезпечні маршрутки? Ну, не стільки вони небезпечні, просто як і пішоходи порушують правила дорожнього руху, так і водії. І звісно, що на першу чергу виходить безпека. Пане Ігорю, ви їздите автомобілем, ми зрозуміли. А чи ви, панове гості, користуєтесь громадським транспортом і як часто? Ну, я інколи теж їжу. Тролейбусами, автобусами. Інколи. Ну, добре. Пане Ігорю, до вас запитання. Чи можна вважати громадський транспорт Тернополя і Тернопільщини безпечним? Ну, абсолютно весь транспорт вважати безпечним, напевно, неможливо, але перевізники, ліцензовані перевізники, які отримали право здійснювати перевезення, в них є обов'язки, які вони повинні виконувати для того, щоб підтримати, ну, що головне для пасажирів, це щоб був технічно справний автобус, який пройшов огляд, ремонт, обслуговування, адекватний водій, який пройшов лікаря, який відпочив, який перебуває за кермом дозволену кількість часу, працює без переробок, відповідно, має адекватну реакцію на ситуацію. Ну, але людина, яка сідає в маршрутку чи в тролейбус, вона цього перевірити не може, вона цього не знає. Це перевіряєте ви. Для цього є контрольні служби, так. І наша інспекція перевіряє це, тому що ми перевіряємо в комплексі, починаючи з самого підприємства. Тому що є перевірка на підприємстві, де базуються автобуси, і є перевірка безпосередньо вже на лінії, так звана рейдова перевірка, де ми перевіряємо, чи автобус йде по маршруту, водій пройшов, скільки водій знаходиться на годин на роботі, чи він відпочивав. Тому що водій, як і кожна людина, має, кожний працівник має певний ліміт часу, який він має працювати щодня. Якщо тиждень. Говорити в загальному, то тернопільські перевізники і водії, вони дотримуються оцих всіх перерахованих вами правил? Ну, скажімо так, більшості дотримуються. Тобто більші перевізники, де є більша кількість, відповідно, ми можемо довіряти інженерно-технічних працівників, які за цим слідкують. Пане Іване, на вашу думку, з точки зору перевізника-водія, які фактори найперше впливають на безпеку, аби ваша робота була безпечною для нас? Безпека руху більше впливає. От зараз, в даний момент, ми піднімаємо проїзд. Це все безпека руху.
Безпека руху, щоб був технічно справний автобус. Коли технічно справний автобус, тоді водій, знаючи, що він технічно справний, прийшовши повністю ТО, він їде і він тоді може, ну, як сказати, безпечно їхати. Ну, коли водії самі ж, теж вони допомагають і разом з лісарами, з механіками, вони дивляться, вони ж бачать теж, що коли перевізники, ну не всі перевізники, але є такі перевізники, що дійсно не може нормальне колесо поставити, а зима приходить, може відремонтувати нормального автобуса. Це теж багато значить. Вони тоді ризикують, вони сідають на зовсім справну машину. Здешевлюють, просто здешевлюється на запчастинах. А запчастини зараз в даний момент, дуже я вам скажу, погані. Дуже погані. Неякісні. Скільки ми беремо, неякісні запчастини, коли приходить новий автобус, це можна рік-півтора року можна. Коли вже починаєш міняти, вони не відходять місяць-два, відходять запчастин. А ціни дуже дорогі на них, бо вони получають, якщо взяти Богдана, це Сузуки з Японії йдуть більше запчастини, чи вже виробляють більше такі країни. А Тата – це Індія. І це все йде розтаможками, все. Тобто головна причина того, що ви просите підняти вартість проїзду, це аби забезпечити безпеку. Так. Пане Ігорю, з того, що ви почули, думок глядачів, їхніх побажань, ви щось несподіване для себе знайшли? Абсолютно ні. Що стосується графіків, то на кожний маршрут графік з першого дня роботи після конкурсу. Графіки готові, затверджені, всі на руках, всі з графіками ознайомлені і таке інше. Що стосується контролю над виконанням цього графіку, то прекрасно вже всі знають в Тернополі про те, що є автоматизована система диспетчерського управління, і ми по окремо кожен маршрут і кожну машину бачимо, коли вона виїхала, як вона рухається, чи дотримується графіку і таке інше, і таке інше. І знову ж таки, ще раз наголошую, що вся ця інформація поступає міському голові, де, говорю, накладається резолюція, якщо є порушення, і відповідно притягується перевізник до відповідальності. Я говорю, що довго він ходить, довго він пише пояснення і так далі, що потім він вже не хоче цього робити, тобто порушення. Що стосується оголошення зупинок. Зупинки, однозначно зараз фірма, яка надає послуги з автоматизованого диспетчерського зв'язку, розробляє програму щодо оголошення зупинок. Тобто, які будуть оголошення, які будуть незалежні. Тобто, це не водій повинен. Це не водій буде робити. Від нього зовсім не залежати, воно буде в автоматичному режимі кожну зупинку розпізнавати і буде оголошувати. Проблема тільки в одному. Програма, прилад. Всі перевізники погодилися ці пристрої доукомплектувати цю диспетчерську систему. Це буде за чиї гроші? Тільки перевізника, так. І зрозуміло, тільки програма буде завершена, протестована, то я думаю, що десь ми стараємося, ми будемо казати, від програмістів вижимаємо все можливе і неможливе, щоб все ж таки до кінця березня, бо поставлено доручення головою, щоб все ж таки це було виконано і озвучка відбувалася. Я хочу наголосити на наступному. Що до різниці між Тернополем і щодо різниці між іншими містами. Якщо, наприклад, в інших містах розробляли маршрутну мережу, вона коштувала десь в межах, якщо я знаю, по Львові, 600 тисяч євро. В місті Тернополі вона коштувала 45 тисяч гривень. І потім наслідки після цього і наслідки в нас, впровадження нашої маршрутної мережі за таку безцінь. Тепер ми говоримо про програму, яка має розпізнавати зупинку і озвучувати. В інших містах, а це в Києві тільки поки що, ця програма коштує мільйони. В нас все ж таки вона, якось ця фірма, цей системний зв'язок, йде, що вони розроблять і будуть від програмного забезпечення мати там певні якісь невеличкі кошти, але все ж таки для свого міста, для комфорту наших тернополян і пасажирів, вони це роблять безкоштовно. Тому от в чому є різниця? Якщо б ми мали мільйони, ми б могли наняти фірму, яка робила це в Києві, так? І ми спілкувалися з ними. Вони б зрозуміло зробили значно швидше. Але так як в нас їх немає мільйонів, в нас погані дороги, в нас немає грошей, але ми мусимо якось їздити, якось співіснувати. Ми їздимо в нашому місті прекрасним громадським пасажирським транспортом. Я вважаю, що тендер, то цей громадський пасажирський транспорт оновлюється, стає кращий, комфортніший. Я говорю про наш електротранспорт. Ми цього попереднього, 2012 року, купили
5 тролейбусів бувшого вжитку чеських. Але вони прекрасні. Цього року заплановано купити 10 тих тролейбусів. Зараз десь до 20-х чисел директор комунального підприємства Тернобіл-Електротранс має виїхати в Чехію, замовити ці тролейбуси. Тобто крок за кроком по мірі можливостей ми все це робимо. Але хочу наголосити, ми не можемо випередити еволюцію. Ну, наприклад, я приведу приклад. Ми хотіли поїзд Hyundai, так? Швидкісний, він там на декілька годин швидше приїжджає до Києва. Але, на жаль, ціна в ньому є не така, як в такому поїзді. Поїзд Hyundai і Тернопіль, вони так трошки їхали різними, паралельно, комфорту. Не перетиналися. Порівняння комфорту. Але, на жаль, в тому Hyundai їздять невеличка кількість пасажирів. Тому ми мусимо підлаштовуватися також і з тим транспортом, і з витратами на той транспорт під нашого пасажира, щоб ситуація була і трималася збалансовано. І якість, і мінімальний проїзд, і безпека, і будемо все решта. Будемо сподіватися, що це є. Ми змушені зараз на кілька хвилин зупинитися. Будь ласка, залишайтеся з нами. Ми говоримо про громадський транспорт, про роботу громадського транспорту у Тернополі та області. На каналі ТВ4 кілька хвилин рекламної паузи. Ми знову у студії, у прямому ефірі каналу ТВ4, програма «Знати більше», і ми намагаємося трохи більше розповісти вам про роботу громадського транспорту у Тернополі. В нас небагато часу до завершення програми залишилося. Працюємо, приєднуйтесь, телефон студії прямого ефіру 43-39-00. У нас є запитання глядача. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ми слухаємо вас. Добрий вечір, слухаємо. У мене таке питання, який сенс зараз говорити, якщо присутні, мабуть, не знають, який має чи збитковий транспорт, чи ні, бо тому що талончики не видаються. Звідки ви знаєте, чи прибутковий транспорт, чи ні? Це одне питання. Саме коротке плече перевозки, то в Тернопіль, порівняно з іншими областями. Саме коротке, то чого має дороги? Візьміть, наприклад, Львів, там я часто буваю, на 42 кілометри 15 гривнів, а з бараж 10 гривнів. Будь ласка. Дякуємо за дзвінок. Дякуємо за дзвінок. Перше запитання, давайте спробуємо на нього відповісти. Потрібно видавати квитки в маршрутках? Це порушення, це не порушення. Ви знаєте, всі звикли і ніхто не звертає увагу. Я особисто ніколи не просила того квитка. Що стосується там 15-20 кілометрів, про які говорить зараз наш глядач, то це приміські фактично. Сам Збараж, інші міста, це приміські перевезення, до яких місто жодних відношень не має. Що стосується видачі квитків, звичайно ж, це обов'язкова річ. І я думаю, що перевізник сьогодні і голова асоціації, точніше, сидить, він скаже, чи видаються щодня, чи реєструються ці квитки, з якого по який він видає цьому водію. І чому цей водій, ну, як тяжко було відучувати їх від курева, від іншого, так і важко щось привчити їх, щоб, розумієте, видати той квиточок. Розігнати їх всіх по тій причині, ну, є десь неправильно, тому що потім є проблеми. Ну, проблема полягає в тому, що одного разу мені дзвонила пасажирка з вулиці Довженка, що водій себе веде погано. Я раз попередив, він пояснення писав, другий раз його усунув вже від роботи на тиждень, третій раз знову я його ставлю питання перед перевізником звільнити з роботи, бо інакше то будеш мати зі мною проблеми. Звільнив він його з роботи. Автобуса немає водія наступного, немає чим виїхати, той немає можливості той автобус виїхати на маршрут. Дзвонить жіночка, немає автобуса. Я кажу, через те, що звільнений водій. Тобто обирайте або водій хам, або відсутність. Ситуація ні. Вчимо ми спочатку їх. Ми їх дуже довго вчимо, переконуємо. Тобто, що таке усунення від роботи? Ну, я думаю, це, по-перше, що переконати гаражні, можливо, якісь одиниці, яких не вдасться ні, переконати. Це, по-перше, гаражні більшість роботи. По-друге, що через, будемо казати, пару годин він сідає за стіл і інженеру з питань безпеки перездає правила надання послуг громадським пасажирським транспортом. Це він викликає сміх по відношенню до себе від своїх друзів. Тобто це не проста річ. То для нього є, як сказати, позорною, ганебною річчю. Але я повернуся до цього випадку. Я все ж таки заставив звільнити. Звільнили. Не виїхав автобус. Чому не виїхав? Немає водія, перевізник заявляє. Жіночка знову дзвонить. Ну, Мединський, чому ж ви вже немає автобуса? Чим завершилася історія? Програма наша зараз закінчується. Завершилося тим, що я сказав, я його звільнив. Вона мені відповідь. Ну, навіщо так було строго з ним поступати?
Пане Івано, про квитки. Ви даєте, потрібно, квитки не потрібно. Каждого... Давайте зараз людям раз і назавжди скажемо. Коли в них водіїв, це треба кожного ранку, коли в'їжджає на маршрут, коли диспетчер відмічається, є книга видачі квитків, все записується, від якого квитка їм дали і по який квиток. Ну, не видають, я знаю, що не хочуть вони видавати, бо це я, треба привчити, треба, щоб пасажири... А це на що впливає? Це впливає на їхню зарплату, на їхній прибуток, чи їм просто не хочеться цього робити? А можливо, і не треба цього робити, ну, я не знаю. У нас багатьох вже стоять, от, глядачі говорять, у нас зараз стоїть, камери стоять. І ми вже відносно камер вже провіряємо і на 22-му маршруті, і на 20-му маршруті. Якщо пасажир там пише, що працює відеокамера, ми спочатку не знали, що до чого, як робити, але рішили підприємству закупити відеокамеру. І дуже... Ну, це знову витрати. Ну, це витрати, але ми хоча знаємо, що реальну картину зараз бачимо. А квитки повинен віддавати водій, і пасажири не звертаються. Повинні вимагати. Вимагати. Ми говоримо про квитки. Водіїв, про кваліфікацію водіїв, а це багато впливає на безпеку руху. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, як фахівця, кваліфікація тернопільських водіїв? Кваліфікація, ну, важко сказати про всіх. Вона є багато водіїв з великим стажем, це які їздили ще і раніше. Є багато молодих. Но питання кваліфікації, воно дуже серйозне, і воно, напевно, незабаром буде вирішуватися на державному рівні, яким чином. Є пропозиція, Укртрансінспекція виступила з пропозицією, щоб в класифікатор професій ввести таку професію, як водій комерційного транспорту. Тобто водій, який надає послуги по перевезенню вантажів і пасажирів. Тобто, так як колись говорили, був водій-професіонал і був водій-любитель, який мав одну категорію і йому був і катався на своїй машині. І, напевно, ми йдемо до того, тому що ситуація міняється, вимоги збільшуються. А зараз може перевозити пасажирів водій-любитель? Ні, не може. Не може. Зараз просто людина вчиться і отримує категорії. Коли, щоб їздити на автобусі, треба було мати відповідний стаж, пройти стажування. До речі, за стажування хочу сказати, що і зараз ніхто не відмінив. Кожний водій, який починає роботу, приходить на маршрут, він має пройти 30-годинне стажування. За кермом стажер ми читаємо. Так, він, про це має бути документ. Тобто йому мають розказати особливості маршруту, небезпеки маршруту. Він має звикнутися з маршрутом для того, щоб полегшити йому максимальну роботу. Стосовно кваліфікації, за кваліфікацією має слідкувати той, хто дає водію роботу, крім всіх контролюючих служб. Тому що він повинен, і в кінцевому випадку він несе таку саму відповідальність, на випадок чого. Тому він повинен підбирати людей. Він найперше несе відповідальність, так, він своїм зараз, життям несе відповідальність. Зараз всі жаліються на те, що нема кваліфікованих кадрів. Пане Іван, чому немає кваліфікованих кадрів? Ну, це не Чи ви погоджуєтеся з цим? Ми погоджуємося з тим, тому що, от, так що пан Юр сказав, що водій, який хоче працювати на маршруті, він проходить 30-годинне повне стажування. Є такі, що навіть не проходять ні 4-5, тільки сідають за руль і кажуть, що це не моє. І він не може їхати. Не всі можуть потягнути таку роботу, зрозумієте? І тому зараз є, в даний час, і є проблема з водіями. Кваліфікованими водіями є дуже велика проблема. А кваліфікований працівник хоче хорошої заробітної плати, відповідної, вони її можуть отримати у вас? На заробітну плату. Скаржаться тернопільські водії? Та чого не скаржаться? Скаржаться. Деколи просто кажуть. А є якась цифра, середня заробітна плата водія маршрутного таксі в Тернополі? Ну, це не будемо, я не знаю, я голова асоціації, а це треба питати, які виграли маршрути перевізники, які займаються перевезенням повністю. Все. Ми тут здали автобуси в оренду, дуже багато було перевізників, коли 70 було. А зараз є скільки його робиш? 5 чи 6? 8 чи 9? 7. 7 фірм. Юридичний. Пане Ігорю, ваша думка щодо оцінки кваліфікації тернопільських водіїв? Дуже коротко. У нас 5 хвилин до завершення програми. Я можу тільки порівняти в порівнянні з іншими містами. Якщо ми сьогодні маємо фактично Богу дякувати, і дякуючи водіям і перевізникам, що вони ситуацію підтримають під контролем, в порівнянні з іншими містами ми не маємо ні травматизму в громадському пасажирському транспорті, і навіть страшно говорити, і не дай Бог,
щоб цього ніколи не сталося смертельних випадків. Тобто я більш чим певний, що наш пасажир міста Тернополя сідає в цей громадський пасажирський транспорт, і про це, що щось може трапитися, він взагалі не думає. Тому що, скажу відверто, контроль над перевізником, над водієм, над його транспортним засобом є надзвичайно серйозний. Якщо взяти сторони безпеки, яку контролює Державтоінспекція, то практично два рази в місяць на випуску автоінспекція штурмує той транспортний засіб по страшній силі. І це правдиво так. Навіть інколи пасажири зауважують про те, що є запізнення на графік через те, що був випуск Державтоінспекцією. Так само транспортна інспекція по своєму напрямку і управління по своєму. Тобто робота ведеться настільки серйозно, що десь наші водії-перевізники її, ну, інколи я чую такі вислови, називають пекельною роботою. У нас є глядач на зв'язку. Давайте послухаємо. Програма завершується, а людина чекає. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Я маю, так сказати, відносно зупинки для маршруту 12 і 5 на зупинці Нажилова. Перша зупинка ота напроти автобусної. Я пенсіонер, учасник війни. От часто ми їдемо, якщо пасажир таких, що він там висаджує, немає, він не зможе зупинитися, бо бачить, що стоїть людина старшого віку, він тобі не зупиниться, поїхав. Це друге, до цього часу немає вказано точно зупинки. Чому не написано тут зупинка автобуса, зупинка транспорту? І шофер може стати тобі на 10 метрів далі або на 10 метрів ближче. Тим більше, що тут же стоять якісь машини на цій. Чому ніхто не придається? Чому машини, якби було там написано? Ми зрозуміли вашу думку і ваш дзвінок. Дякуємо за дзвінок. Невеличкий коментар і буквально... На жаль, згідно схеми маршруту, зупинка там не передбачена. І їдуть вони туди по вулиці Живова, П'ятерка і 12-й, тільки по тій причині, що заторена вулиця Оболоня і їхня зупинка, якщо є на початку, тобто близько, як ми називаємо, рогатки, так, то наступна зупинка є напротив видавництва «Збруч». Але є один момент. Є в правилах надання послуг громадського пасажирського транспорту наступна ситуація, що маршрутне таксі зобов'язане на вимогу пасажира як зсередини, так і ззовні зупинитися для посадки-висадки. Якщо водій цього не зробив, то глядачу треба не чекати нашої програми і сюди телефонувати. Так. Йому треба одразу скаржитися, аби ця проблема була вирішена. Панове гості, панове глядачі, у нас залишилося надзвичайно багато запитань, і ми з вами сьогодні нічого не зможемо вирішити, а просто привернули увагу глядачів до цієї теми. Я обіцяю вам, що ми обов'язково в цій студії зустрінемося ще не раз і обговоримо ті запитання, які залишилися. 2 хвилини до завершення програми. Ділимо чесно на усіх учасників. Ну, давайте так, з точки зору водіїв, з точки зору пасажирів. Те, що ми можемо зробити, як на вашу думку, по черзі кожен, що ми, як пасажири і як водії, повинні зробити для того, аби наші оці поїздки спільні були набагато комфортніші і безпечніші? Будь ласка, пане Ігорю. Якщо коротко, це з повагою і розумінням відноситись один до одного. І не тільки водії, і пасажири, але й водії, всі учасники дорожнього руху. Тому що автобус щось зараз так виходить, став на заваді всім другим. Він їм заважає рухати. Дякую, пане Ігорю, ваше побажання. Я думаю, що керівник серйозного підрозділу дуже слушно зауважив про те, що дійсно толерантність має бути абсолютно водій-пасажир, пасажир-водій і водій з водієм, який рухається в приватному транспорті. Я просто хочу попросити водіїв приватного транспорту, індивідуального, будь ласка, якщо ви бачите, що мучиться водій маршрутного громадського пасажирського транспорту і не може виїхати на зупинку, з зупинки чи не може перелаштуватися з полоси в полосу, будь ласка, допоможіть, бо ви бачите, що кількість транспорту в всіх містах, не тільки в місті, зупиніться і допоможіть йому виїхати. Пане Іване, будь ласка, ваше побажання водіям і пасажирам. Ну, повага пасажирів до водія, щоб саме головне не нервувати водія, бо він працює
цілий день, ну, з переривами працює на транспорті. А пасажирам хочемо, пасажирів хочемо запевнити, що робота в цій сфері діяльності ведеться надзвичайно серйозно, надзвичайно відповідально, і ви можете безпечно рухатися. Ми віримо вам, і для вашого, ну так, для інформації, можливо, будете оцінювати і перевіряти свою роботу впродовж кількох днів, і сьогодні впродовж програми на нашому сайті ми запитували глядачів. У роботі громадського транспорту, що найбільше для них, найперше для них важливо? Безпека, ціна чи швидкість доїзду до точки призначення? Майже 80% тих, хто голосували, хочуть їздити в безпечному громадському транспорті. Дякую вам за те, що прийшли у нашу студію. Дякую глядачам, які були впродовж всієї години разом з нами. Сподіваємося, ви не марно витратили цей час. Залишайтеся з каналом ТВ4, ще маємо для вас багато цікавого. Дякую, до зустрічі.